Так, всім привіт! Вітаю на каналі. Коротеньке відео про те, як працює така зарядна станція. Значить, зараз вона в режимі тесту, в режимі розрядки на холодильник, звичайний, не інверторний, Samsung 20-річний. В роботі вже 40 годин, акумулятор 4,3 кВт години, інвертор Anenji, ось його параметри. Ще залишилось 15%. Я думаю, 42 години, а може і 44 години автономності пропрацює. Вентилятори замінив, доволі тихі, інвертор став набагато тихішим. Тому якось так. Кому потрібно зробити таку зарядну станцію на замовлення, звертайтесь, зробимо під ваші потреби. Акумулятор може бути в такому корпусі, можна вирішити інші рішення технічні під ваш інтер'єр. Як бачимо, 14-та помилка інколи підморгує, але при цьому інвертор працює. 14-та помилка — це блок кулерів, але кулери працюють, нічого не блокується, нічого не перегрівається. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Кому потрібні такі зарядні станції, звертайтесь, зберемо.